Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Минулого тижня ми розповідали про так звану адреналінову залежність містян та придбання за бюджетні кошти трамваїв 50-річної витримки, які закуповуються у Європі. Якщо ви пропустили цей випуск, обов'язково перегляньте його на ютубі нашого телеканалу. Там ви знайдете багато корисної інформації, яка вас зацікавить. Сьогоднішня чергова тема, яка також стосується певного транспорту, який класифікують як на потреби ЗСУ. Додивіться нас до кінця і не перемикайтесь. Дивні закупівлі за бюджетні кошти у Дніпрі під потреби військовослужбовців почалися від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Саме в момент, коли риторика очільника міста кардинально змінилася із «якби росіяни хотіли, то взяли б і Київ, і Харків». Це відома тайна вечеря мера з депутатами Дніпровської міської ради. Тобто, я прекрасно розумію, що ні я, ні ви. Мы не можем выйти в паблик и сказать, что, уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Потому что, во-первых, и так они не бомбят. Ну, давайте честно сказать, что, по большому счету, если бы они хотели, они бы взяли и Харьков, взяли бы и Чернігів. Та вже за 2 роки героїчного протистояння росіянам він змінив риторику на «продовжуємо допомагати фронту». І потім з'являється теза, що Дніпру потрібна війна «Тойот» та інші теми, на яких йде постійний хайп в соцмережах та піар мера за бюджетні кошти. Тобто це і закупівля автівок для Збройних сил України та інші придбання. Але вже 2 роки тому, як тільки розповсюджувався цей наратив про потреби на ЗСУ, ми в ефірі телеканалу «Де один» зробили розслідування, яке довело, що фірми, у якої здійснюється закупівля автівок, навіть не існує по заявленим координатам. Адже вже зараз ми знаємо, що фірма, яка начебто є дилером уживаних військових авто, і від імені якої оформлювалися виклики на закордонні відрядження заступника мера Філатова Михайла Лисенка, це звичайна ширма. Вона взагалі є орендованою британською юрособою зі зміненою адресою в містечку Корбі. Ох, вже ці прихильники символів. Так от, там не те, щоб якісь мілітарні авто водились, там навіть жодної споруди немає, бо ця фірма зареєстрована на маленькому клаптику землі на перетині декількох автошляхів, де ростуть 3 маленькі деревця. 15 грудня 2022 року інтернет-видання «Город DPUA» опублікував наступний заголовок і процитував Бориса Філатова. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії Дніпро відправив на фронт понад 600 вантажівок та легкових автомобілів. Зараз ми законтрактовані ще на 80 вантажівок. Це те, що дуже потрібне нашим військовим. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати фронту. Прошу всіх приєднатись до наших благодійних фондів, сплачувати податки. Разом до перемоги, зазначив міський голова. Щоправда, звітності про отримання вантажівок чи пікапів не було. Тільки пару сумнівних фото та агресія на тих же військових, яким начебто допомагає місто. Коли ті цікавляться, де ж насправді ці вантажівки. Минулоріч, вивчаючи закупівлі в системі «Прозоро» 3 жовтня, 14 грудня та вже 5 квітня 2023 року відбулися 3 тендери. Один раз на це витратили понад 3 мільйона гривень. В 2 інших загальна сума склала 165 тисяч євро. Кожного разу закуповували по 10 авто – Nissan Navara та Mitsubishi L200 або її аналоги. Всього 30 штук та і закуповувався транспорт у чеської фірми Heavy Cargo Logistic, яка розташовується у Карлових Варах. Що дивного? Нічого дивного для дніпровських схем з бюджетом. А для нормальних людей, по-перше, дивно те, що ця фірма тільки зареєстрована у Чехії за назвою Heavy Cargo Logistic. І це єдине, що пов'язує цю фірму з Чехією. Насправді вона створена Костянтином Мікрюковим, який відомий за борговостями іншим фірмам.
Тим більш дивно, чому саме на цю фірму припав вибір для закупівель техніки нашим захисникам. Та ще більш цікаво, що до початку війни його фірма називалася «Вівбекс». Ця фірма дніпровська і неодноразово фігурувала у наших розслідуваннях по транспортуванню трамваїв та закупівлі автівок. До речі, цей виробник і досі представлений у нашому місті та займається продажем виробів зі шкіри, таких як сумки, взуття та інше. Через цю фірму й досі забезпечується закупівля техніки для військових. І вже на початку року комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста» підписало договір із цією фірмою на закупівлю 100 квадроциклів. Дамо перше дивне уточнення, що квадроцикли заявлені, які були, у використанні. Сума договору – 890 тисяч євро, і один квадроцикл коштуватиме бюджету Дніпра 8900 євро. Про це можна дізнатися на сторінці закупівлі у системі «Прозор». Квадроцикли, які закупляють у чеської фірми, мають передати нашим військовим на фронт. Але під цим благодійним приводом може ховатись розкрадання коштів бюджету міста, як стверджують дніпряни. Самі тільки здогадки інтенсивно ширяться незалежними від міського фінансування інтернет-джерелами. Там також акцентують увагу на нюансі. Весь вантаж оформлений як гуманітарка, тому розмитнення та податки у вартість не закладені. Експерти стверджують, що навар міських чиновників з фактичних витрат на цю закупівлю може сягати 150 тисяч євро. На скріні з договору закупівлі видно, що постачальник продає саме вживані квадроцикли. Аби впевнитись у реальності цифри, які наводить анонімний телеграм-канал, ми знайшли у мережі аналогічний квадроцикл за ціною лише 7-800 євро. Слід також зауважити, що при закупівлі партії сотні відповідних транспортних засобів можна розраховувати на ще нижчу ціну. Отже, цілком слушно виникає питання до закупівельників з філатовського КП «Транспортна інфраструктура». У той же час міськрада Дніпра інформує, що перші 50 квадроциклів вже надійшли, хоча закупівля на сайті «Прозоро» датується 5 березня. Далі цитата. Буквально вчора приїхали 50 квадроциклів, які ми з вами, шановні дніпряни, придбали для потреб сил оборони. Ще 50 приїдуть через 2 тижні, повідомив мер Дніпра Борис Філатов. Ну, як кажуть, зараз відмивання грошей. Звісно, я проти цього всього, але я сама не зможу. Треба об'єднуватися або всім людям, або люди і влада, яка більш розуміється на цих справах. І може якось вплинути на це. Порушення закону вже треба давно з міською радою щось рішати, розумієте? Ну там оці стовпці, паркомати і все інше. Ну реально треба щось вирішувати, ну, якось це приводити до нормального стану. Відчуває безкарність, мабуть, я так думаю. Ну, щось таке відбувається у нас в місті. Це моя думка. Це неправильно, як це є. Це неправильне витрачання коштів, які предназначені для одного, а витрачаються на друге. Дуже з повагою відносилася до мера нашого Філатова, да? Але коли от почалась війна, і я так от повертаюся на Воскресенській вулиці, повертаю і перекладають тротуар. Він був нормальний. Ну, у мене тоді з'явилось питання. Ну, якось я не розумію. З'явилася якась недовіра. Цього не має бути. За це має бути покарання. Тож слідкуємо за перебігом закупівель, інформуємо вас та пам'ятаємо, що у будь-яких ситуаціях необхідно зберігати критичний погляд та холодний розум. З вами був Ростин Влади. Все буде Україна!